Дві людини загинули, ще близько 10 поранені через вибух в торговельному центрі в місті Перт, що на південному заході Австралії. Інцидент стався вранці. 6 медичну допомогу надали на місці. Ще 3 госпіталізували з тяжкими опіками. Нині вони у критичному стані. За попередніми даними, в будівлі торговельного центру вибухнув трансформатор, після чого почалася пожежа.